Розгублена і шокована Ганна Дідковська сидить під дитячою реанімацією. Жінка й досі не може усвідомити, що в одну мить втратила чоловіка і житло. 8-річна і 12-річна доньки з опіками наразі в лікарні. Старша донька Діана, загальний стан середнього ступеня тяжкості, більшість опіків поверхневі. Я думаю, що з дитиною все буде добре, лікуватися буде приблизно 2-3 тижні. Молодша – ні, вона зараз перебуває тут, в дитячій реанімації. Загальна площа в дитини до 30% поверхні тіла, але є глибокі на площі 10%, які будуть потребувати в подальшому оперативного лікування. Чоловік Ганни загинув під час раптового вибуху газу в квартирі. Напередодні забрав дівчат зі школи, чекали маму з роботи і раптом рвонуло. Старша донька казала, що витирала телевізор, і батько хотів поміняти просто телевізори містами в різні кімнати. І коли він старше витирала, молодша донька лежала на дивані і каже, щось бахнуло, ну, вона потеряла сознання. Старша почула телефон батька, який дзвонить, і вона проснула, ну, прийшла в себе. Побачила, що молодша дитина горіла, і вона її схватила і з неї в місті вибігла. Вибух на другому поверсі 9-поверхівки був настільки потужний, що хвилею рознесло сусідні квартири. Зруйновано кілька несучих стін, плити перекриття. В 10 будинках навколо повилітали вікна. Досі в будинку відключені комунікації. Після вибуху відключено одразу було газопостачання на весь будинок, освітлення було виключено на весь будинок. Людей зі зруйнованого під'їзду евакуювали. Для тих, хто не захотів їхати до місцевого готелю або до рідних, рятувальники розгорнули пункт обігріву. Допоки працюють експерти, в потрощені квартири нікого не пускають. Воно тільки стою, смотрю на ці вікна. До квартири, де стався вибух, ми змогли зазирнути через оселю сусідів. З їх спальні тепер видно і вулицю, і зруйноване вщент житло. Несуча бетонна стіна уламками лежить на сусідському ліжку. Там якраз син 3 хвилини, як вийшов з квартири, лежав на кроваті. 3 хвилини. І воно як грохнуло. Щоб так був лежав, було б причмакало б і все. Отак би лежав би там під тими бетонними плітами. Тут сидів онук. Оце ж зараз дистанційне заняття. Сидів на заняттях і перелякався. Ну добре, що вона ця стіна не впала. Не було б ні сина, ні внука. Вже відомо, в момент вибуху в будинку працювала бригада газівників. В квартирі на 3-му поверсі міняли лічильник. Роботу виконували по встановленню лічильника в даному будинку, але в іншій квартирі на поверх вище. При виконанні робіт було відключено систему газопостачання відповідних стояків. Після виконання робіт було визвана аварійна служба для відновлення газопостачання. Але про заплановані газові роботи мешканці будинку дізналися після вибуху. Кажуть, оголошення з'явилося пізніше, ще й з виправленнями. Я не знаю, ну, не я ж дурна. Мені кажеться, що тут перше число стояло, першого місяця. Тут, ну, всі цифри, я не знаю, чого воно там наведене. Я не звертала уваги, ну, в принципі, там, то, що я коли ходила з роботи, то я не бачила там об'яв. Ніхто, якби, навіть в групі ніхто не... Чи санкціоновані роботи проводили і чи саме вони призвели до вибуху, наразі досліджує спеціальна комісія. До її складу долучили представників «Нафтогазу». Заступник голови Офісу президента прилетів особисто заслухати висновки експертів, повідомив, розслідування вибуху під контролем президента. Якщо потрібна буде допомога державного бюджету, саме цьому я і приїхав сюди, щоб розібратися. Якщо буде потрібна допомога з резервного фонду чи з державного бюджету, ми це зробимо. Вже сказали, у нас зараз запускається новий проект по термомодернізації. Цей будинок відразу першим пілотним піде у Кропивницькому. Але модернізуватимуть будинок лише, якщо експерти встановлять, що будівлю можливо відновити. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.